Хуст – мальовничий куточок, розташований у долині Карпат, так зване «місто над Тисою». Центральна частина міста оповита замковою горою та архітектурними будівлями. Затишне місто, дуже цікаво, особливо сьогодні з дитиною погуляти. Ось цей парк, бо ми завжди, коли приїздимо з донькою, гуляємо в цьому парку. І гора із замком. Історія міста, історичний замок приваблює туристів. Взагалі, хто приїжджає в Хуст, всі цікавляться історією. З Хуського замку розпочалася велична історія цього містечка. Сам Хуст лежить у підніжжі гірської вершини, на якій стоїть зруйнована колись велична фортеця. Тільки завдяки могутності та неприступності Хуської фортеці вдалося розбудувати таке красиве та незалежне місто. Дуже нам подобається місто, люди дуже добрі, привітливі, природа дуже добра. Хуський замок таке старовинне, от я подивилася, як роблять дорожки, то мені цікаво. Та не замком єдиним відомий Хуст. У центрі міста знаходиться храм Святої Єлизавети – унікальна сакральна пам'ятка 13 століття. Найдавніший храм міста Хуст та одна із неповторних сакральних перлин Закарпаття. Історичні пам'ятки, тут дуже багато церквів. Дивлячись на Хуст, складається враження, що роки не руйнують місто, а навпаки, надають все більшого шарму та неповторності. Якщо взяти останні роки, що темп розвитку. Якщо до тих, хто було, як би казати, провінційне містечко, то зараз це вже стало містечко, розвивається і от буквально на очах розвивається. Не що щось потрошки, а на очах розвивається, далі росте. Краще є, особливо приємно, що виходиш, бачиш діток, як граються. Приємно є куди пойти, є парк куди пойти. Це вже наш замок, який прославляє нас Хуст, говориш, наше місто не тільки тепер, а й вже здавна. Хустяни відзначають також наявність парків, скверів та дитячих майданчиків. Вони є важливим елементом міського середовища, оскільки є місцем відпочинку та дозвілля містян. Такий вже став благоустроєний, привітний, дуже багато зелені. Ми дуже вдячні за парк нашому керівництву міста. Є де відпочити. Я думаю, що Хуст подобається всім. Музей у нас дуже теж функціонує. Я думаю, що і надалі Хуст збереже своє лице, буде і надалі привітним містом. Як зазначають самі містяни, особливістю Хуста є його люди. Чимало художників та письменників жили і творили у місті над Тисою. Дуже цікаві люди, дуже цікаві замки, дуже цікава історія, велика, багата. Є що розказувати, є що показувати. Ну, кожне місто має якесь своє обличчя, але саме люди формують це обличчя. Не історія, не замки, не що, а люди, які тут живуть. Мені здається, люди саме велике надбання. Бо дуже багато художників, поетів, творчих людей, небайдужих, і це вирізняє. Хуст – це перлина українських Карпат. Місто, яке подобається як і корінним його жителям, так і у пам'яті гостей, завжди залишає приємні спогади. Воно є не надто великим за розмірами, але по-своєму цікаве і не схоже ні на яке інше. Адже тут переплелися історичні пам'ятки та новітні парки, які разом створюють цікавий тандем.